Вітаю! В ефірі ТРК «Надвірна» програма «Музичний дарунок». Ми раді нести тепло та радість у ваші домівки, адже гарні події завжди гріють серце. Благословенний Богом день 23 липня. Саме цього числа, 55 років тому, народилася на світ прекрасне немовля, яке виросло і стало чарівною жінкою з добрим та щирим серцем. Мова йде про Наталю Іванівну Бенюк з села Пнів Пасічнянської територіальної громади, яка сьогодні святкує свій 55-літній ювілей. Доля розпорядилася так, що іменинниця вже багато років живе далеко від материнського гнізда, рідної оселі, де пройшло її дитинство та юність. Проте рідні підтримують теплі стосунки і черпають сили одна від одної та від рідної землі. Наталя ніколи не забуває про своїх найдорожчих, а допомагає їм, особливо матусі. У родині за іменинницю відзиваються як за доброго ангела. Співчутлива, турботлива, чуйна, ніжна, привітна та позитивна. Такі якості притаманні Наталі, кажуть її рідні, які сьогодні надсилають найщиріші привітання. Дорогу донечку, люблячу сестричку, кохану дружину, найкращу у світі матусю та просто хорошу людину щиро з ювілеєм вітають мама Ганна, сестри Оксана та Марійка з сім'ями, брати Сашко та Іван з сім'ями, до теплих слів приєднюється чоловік Василь, дочка Наталя, син Сашко з сім'ями. Ногая, благая, ногая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Сестричко, так звертаються до Наталії Іванівни сестри і брати. Ми дякуємо долі, що ти у нас є. Ми дуже любимо тебе. Наша найдорожча. Бажаємо, щоб твій дім ніколи не покидало жіноче щастя, міцне здоров'я, достаток та добробут. Живи так, щоб душа співала, а Бог тішився. Щоб добро, яким ти щедро ділися з іншими, поверталося у твоє життя сторицею. Успішними були усі твої справи та починання. Оселя повнилася достатком і незмінно мешкали у ній любов та злагода. Звертається до Господа мама Ганна у молитві за здоров'я своєї донечки Наталі. Боже, бережи ти донечку мою, щоб не знала горя, сльози і біду. Твоїм покривом добре, щоб жила і щаслива доля завжди лиш була. Наталя Іванівна разом з рідними сьогодні найбільше чекають на перемогу та мир в Україні, щоб закінчилися потоки материнських сліз та нестерпного болю. Нехай добро переможе зло. Весела і гарна, чудова, привітна, не жінка, а мрія, а пісня пісень. Ти наче калина, квітуча, тендітна, вітаємо у твого народження день. Хай щастя ріка не стихає ніколи, а зірка удачі хай вічно горить. Хай буде прекрасним життя наче поле, чудовою буде нехай кожна мить. Господньої опіки тобі, Наталю. Приходить лиш раз у рік, в цей день вітань багато, в цей день життєвий лік, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження. Щоб збулись,
цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії щоб збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірений, ревний, сам без тебе не лишись. День народження. Приходить лише раз у рік, цей день вітань багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження. Хата стояла, в хатині віконце було, а з того віконця дівчатко дивилось на наше село, а з того віконця дівчатко дивилось на наше село. Я бігав до школи полями, ягнята зажурені пас, а з того віконця дівчатко сміялось до мене щораз, а з того віконця дівчатко сміялось до мене щораз. Я гірко, як мамині сльози, збирав колоски на стерні, а з того віконця дівчатко рукою махало мені, а з того віконця дівчатко рукою махало мені. Шукав я світами розради, на серці тривожний сумне, а з того віконця дівчатко додому гукало мене, а з того віконця дівчатко додому гукало мене. Не мав
вже тієї хатини. І я сивині, як у сні. А з того віконця, дівчатко, засвічує сонце мені. А з того віконця, дівчатко, засвічує сонце мені. А з того віконця, дівчатко, засвічує сонце мені.